Dzień dobry Państwu. Nazywam się Grzegorz Rzepecki i prowadzę warsztaty kultury i mam przyjemność przywitać Państwa na dzisiejszym pierwszym spotkaniu Wschodniego Ekspresu. I niestety zabiorę kilka chwil z Państwa uwagi przed spotkaniem, które za chwilę się rozpocznie, ale zanim zabiorę te chwilę, to na wszelki wypadek zdejmę okulary, bo mam tutaj ściągawkę, której nie widzę w okularach, a na dodatek, jak nie będę Państwa widział wyraźnie, to się będę mniej stresował. Od 2014 roku warsztaty kultury prowadzą wydawnictwo, które zajmuje się przybliżaniem polskiemu czytelnikowi literatury krajów Europy Środkowej i Wschodniej. Przez te wszystkie lata udało nam się wydać wybitnych pisarzy współczesnych z Ukrainy, Białorusi, Litwy, Łotwy, Estonii, a w tym roku jeszcze ukaże się książka pisarza chorwackiego. Wydajemy tę literaturę w takich dwóch podstawowych cyklach. Jeden cykl nosi tytuł Wschodni Ekspres, a drugi Zakotwiczone. W tym roku dzięki projektowi, i tutaj pozwolę sobie skorzystać ze ściągawki, Literary Eastern Express, dofinansowanemu w ramach programu Unii Europejskiej Kreatywna Europa, który to projekt ma na celu promowanie literatury, kultury i sztuki Europy Wschodniej, poprzez publikacje w formatach drukowanych, e-bookach i audiobookach książek ukraińskich autorów. Nasza działalność edytorska została poszerzona o dodatkowe pozycje książkowe. Przez te wszystkie lata udało nam się współpracować z najwybitniejszymi polskimi tłumaczami literatur Europy Wschodniej i Środkowej, między innymi z Bogdanem Zadurą, którego niestety w tym roku osobiście nie będzie, ale głęboko wierzę w to, że jest to tylko i wyłącznie wyjątek od jego stałej obecności, od jego patronowania temu, co robimy tutaj w warsztatach kultury. Dzięki Bogdanowi Zadurze, Markowi Zadurze, Natalii Bryszko-Zapór, Paulinie Ciuckiej, Zbyszkowi Dmitrocy, Monice Garbowskiej-Adamczyk, Anecie Kamińskiej, Anny Korzeniowskiej-Bichun, Annie Łazar, Zuzannie Mrozikowej, Kamilowi Peceli, Marty Perlikiewicz, Wojciechem Pestką, Agnieszką Rębiałkowską, Olgą Święcicką, Andrijem Sawaneciem, Bellą Szwarcman-Czarnotą, Danielem Warmuzem, Olgą Wiewiórą czy też Aleksandrą Zińczuk. Udaje nam się te literatury przekładać na język polski i przybliżać czytelnikowi polskiemu. To, co tu wychodzi w warsztatach kultury, to nie jest literatura komercyjna. To jest literatura, która zajmuje się współczesnymi problemami narodów, społeczeństw i ludzi wszystkich krajów, które sąsiadują z Polską. Od 2014 roku ten Wschodni Ekspres, ten literacki Wschodni Ekspres jedzie co roku w miesiącach letnich przez Lublin. I w tej podróży towarzyszą temu ekspresowi bardzo istotne osoby, którym chciałem bardzo gorąco w tej chwili przed spotkaniami podziękować. Towarzyszy nam Andrzej Saweneć, wybitny literaturoznawca i tłumacz i promotor literatury ukraińskiej. Aleksandra Zińczuk, poetka, tłumaczka, promotorka dialogu polsko-ukraińskiego. Tłumaczy nam również wybitny doktorant socjologii Przemysław Głuchowski i od niedawna
świetna teatrolożka Olga Maciupa, którą bardzo gorąco witamy w naszych szeregach. A wszystko to odbywa się dzięki zaangażowaniu, empatycznej refleksji wobec trudnej rzeczywistości naszego mistrza, niestety dzisiaj nieobecnego, Bohdana Zadury, którego z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam i chciałbym, żeby Państwo też pozdrowili. I wchodząc na scenę, miałem bardzo duży dyskomfort, jak zacząć te spotkania dzisiejsze, ponieważ po spotkaniu za chwilę z wybitną pisarką ukraińską Kateryną Babkiną, którą będzie przepytywał Tomasz Sikora, nasz przyjaciel z Wrocławia, filozof, muzyk, promotor współpracy polsko-ukraińskiej, uczestnik i pomysłodawca nie wiadomo ilu projektów polsko-ukraińskich. Odbędzie się spotkanie o godzinie 18:30 z wspaniałym Oleksandrem Irwańcem, więc jakby gorąco Państwa zapraszam na również drugie spotkanie. Ale żeby nie było tak miło, bo jak mówiłem, mam cały czas dyskomfort rozpoczynając te spotkania, piękna pogoda, wszyscy się uśmiechamy. Natomiast żeby nie wpaść w tanią publicystykę, pozwolę sobie zacytować jeden krótki wiersz poety, którego tom poezji ukazał się w Warsztatach Kultury w serii Zakotwiczone, poety Ilii Kamińskiego. Tom nosi tytuł Republika Głuchych. Momencik. Podczas wojny byliśmy szczęśliwi, kiedy bombardowali cudze domy. Protestowaliśmy, ale nie wystarczająco. Stawialiśmy opór, ale nie wystarczająco. Byłem w łóżku. Wokół mojego łóżka Ameryka popadała w ruinę. Niewidzialny dom za niewidzialnym domem, za niewidzialnym domem. Wystawiłem na dwór krzesło i patrzyłem na słońce. W szóstym miesiącu fatalnych rządów w domu pieniądza, na ulicach pieniądza, w mieście pieniądza, w kraju pieniądza, w naszym wielkim kraju pieniądza, my, wybaczcie nam, podczas wojny byliśmy szczęśliwi. Dziękuję Państwu. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Tomasz Sikora, a obok mnie siadła Kateryna Babkę. No, tak dobrze akcent, bo zawsze właśnie z tym ukraińskim akcentem łapię, że po prostu mówię po polsku. Z zawodu dziennikarka. Tak piszą na Wikipedii. Pismennica. Ale tak mówię, pisarka, poetka, autorka książek dla dzieci. Wyczytałem też, że menadżerka kultury. Ktoś tak napisał. I od razu pierwsze pytanie. Laureatka Angelusa w roku za książkę, którą wydały zresztą Warsztaty Kultury, która pewnie gdzieś tu będzie dostępna. A w której roli czujesz się najlepiej? Pisarka, poetka? Ukrainka. Niestety nie... Добрий вечір. Я буду розмовляти українською мовою. Я розумію все польською, але говорю дуже погано. Тому для тих, хто не розуміє українською, є навушнички. Українка, яка незамірження в спосіб незаміржений, не мешкає в Україні зараз, правда? Нестети, на жаль. З відомих взглядів. Але в цьому статусі вже якраз чуюся дуже недобре. В статусі біженки чуюся взагалі зле. А в ролі українки – супер. А коли був останній раз в Україні? В восени. Рік тому. Трошки менше, ніж рік тому. Добре, бо я мам до тебе презент, по-перше. Скоро був рік тому, то... Для мене. Прошу.
z Ukrainy przywieziona. Ja byłem niedawno. Dziękuję, Tomasz. Też chciałbym Państwu pokazać, bo też sobie przywiozłem taką książkę z Ukrainy. Fokus, bądźcie takie sami. To od razu zdradzamy, że ta, tłumaczenie tej książki jest w każdym języku wygląda podobnie, bo jest z ilustracjami, prawda? Tak. Z tymi samymi ilustracjami. Tak. Warto wymienić autorkę ilustracji. Julia Pilipczatina. Właśnie. Patrzę w ukraińskim tak samo. Na obkładynce tam je, tak. Czy uważasz, że to jest książka dla dzieci? Pisała tę książkę jak książkę na dwa rівні, jak kasku dla dzieci, ale rozkrywający i rozkodowujący jej dla siebie dorosli, які будуть читати зі своїми дітьми цю книжку, бо ця книжка починається з того, читачі її можуть бути ще в тому віці, в якому не читають самі. Тож дорослі, читаючи з своїми дітьми цю книжку, будуть відкривати для себе додатковий рівень сенсів і історій. Тому це книжка для всіх. А ти розумієш все, що я кажу? То є так одвротно, як ніж у тебе. Я розумію українське, але не мовлю. Więc chyba się dogadamy, mam nadzieję. Powiedziałeś przed spotkaniem, że mogę ci zadać każde pytanie. No i chciałbym zadać to pytanie. Ta książka była pisana, wydana w ukraińskim języku 9 lat temu. 2015. Pisana w 15-tomu, wydana w 16-tomu roku. Tak, w samym końcu 15-tomu ona wyszła. Czyli prawie 10 lat temu. Czy ta książka odnosi się do twoich osobistych przeżyć? Tak i nie. U mnie nie było raku nikoli, ale ja w dzieciństwie miała ważkie zachorowanie i na ten moment я вже волонтерила 3 роки разом з тоді невеличкою ініціативою, яка називалася «Таблеточки», яка опікувалася найбільшою в Україні лікарнею, яка лікує дитячий рак. Тепер це один з найбільших благочинних фондів в Україні. І спілкуючись на той момент як волонтерка з батьками дітей, котрі борються з раком, з іншими волонтерами, з лікарями і лікарками, з цими дітьми, мені добре вдавалося розважати дітей. Я на той момент уже була дитячою авторкою також. І, зокрема, багато заходів проводила в лікарнях для дітей. Я стикнулася з тим, що є дуже багато стереотипів стосовно раку, стосовно хворих дітей, стосовно їхнього життя, стосовно того, що вони відчувають, як вони живуть і з чим їм потрібна допомога. І мені захотілося написати книжку, яка все це трошки розвіє і поверне нас до реальності. І я думала про книжку для дорослих, але мені здається, дорослі вже були надто поламані і сформовані, тому я вирішила почати з дітей. Тому чи це моє переживання? Так, я бачила цього багато, була в цьому всередині. Проте у мене раку не було ще. Ще чого не було, так це раку. To było w Івано-Франківську, tak? Bo tam mieszkałaś? W Києві. Києві, це київська лікарня Охматдит. Бо тego nie powiedziałem na początku, że urodziłaś się w Івано-Франківську. Tak. I dlaczego uważałaś, że powinnaś napisać taką książkę? Bo мені здається, дуже важливо, по-перше, з практичної точки зору, деміфілогізувати рак і зняти з нього багато табу для того, щоб люди, батьки і дорослі не боялися вчасно діагностуватися, не лікували його окультними методами і щоб не стигматизували тих, хто хворий, а підтримували їх. Для цього потрібно побачити трошки реальності того, що таке. І теж для того, щоб можна було допомогти цим людям, цим дітям. І якби в Україні немає як таких державних програм з лікування раку, тому велика кількість ліків, всі операції, це все відбувається за приватні кошти батьків. І здебільшого цих коштів немає, і це в волонтерські організації, які збирають ці гроші. Але також цим сім'ям часто потрібна допомога з тим, щоб просто виживати. Тому що весь ресурс іде на боротьбу за життя однієї дитини,
А, наприклад, часто є у дитини сіблінги, наприклад, часто є різні якісь супутні моменти в батьків, які не можуть дозволити, наприклад, собі житло в Києві, де є лікарня єдина в країні, де можуть лікувати їхню дитину і так далі. І мені здавалося, що люди будуть краще розуміти життя таких дітей і їх сімей насправді, і більше в це залучатися. На той момент це спрацювало добре. А в ілу язиках вона została видана? Польське тлумачення? Англійська, сербська, македонська, польська, українська. Здається, нічого не загубила. Я, щиро мовляв, почав читати цю книжку в польському язику, допіро пізніше дістав цей український, українськом. Natomiast to, co mnie na początku zachęciło do czytania, to jakiś taki bardzo fajny język, którym ona jest napisana. I w tym momencie chciałbym oddać hołd tłumaczowi tej książki, Bohdanowi Zadurze, którego pozdrawialiśmy, którego Grzegorz pozdrawiał, ale wiem, że Bohdan też pozdrawia nas i ma nagrane wideo. I teraz właśnie jest chyba odpowiedni moment, żeby go puścić. Witaj Kaciu, witaj Tomku. Chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszę, widząc Was znowu. Jednak widzicie i słyszycie mnie Wy. Ja Was sobie tylko wyobrażam. A to rusza kolejny wschodni ekspres. Zaczyna się spotkanie poświęcone czapeczce i wielorybowi. Któryś z tłumaczonych przeze mnie autorów, może Andrzej Jobka, mówił, że dzień, w którym ukazuje się nowa książka, jest świętem. O tyle, o ile tłumaczę z drugim autorem, jest to moje dzięki Kati, szóste już święto. Po opowiadaniach, powieściach i wierszach książka dla dzieci, choć jak każda świetna, nie tylko dla dzieci. Mądra i wzruszająca. Kiedy ją czytałem, przełknąłem parę łez. Do kamery mogę to powiedzieć. Opowieść spokojnego jeszcze świata, o chłopcu z chorobą onkologiczną, oswajająca młodych czytelników z komplikacjami i problemami dorosłego życia. Bardzo żałuję, że nie mogę być w tym roku w Lublinie. Pozdrawiam wszystkich uczestników festiwalu. Aleksandra Irwancia, Herkusa Kunczysa, Annę Łazar, Anetę Kamińską, całą ekipę warsztatów kultury, Grzegorza, Olę, Andrija, Przemka. Korzystając z okazji, składam też spóźnione gratulacje Katarzynie Kotyńskiej, laureatce Nagrody Grahamana. Pozdrawiam wszystkich na widowni, wśród których też jest zapewne wielu moich znajomych. Do Julii Cimafiejewej i Moniki Ostrowskiej zwrócę się z osobnym apelem, osobnym adresem w niedzielę. Jeszcze raz pozdrawiamy Bohdana. Czy no teraz nasz polski i może inne języki angielski? Czy czytasz swoje książki, czy próbujesz przynajmniej jakieś fragmenty swoich książek przetłumaczonych na inne języki jakoś tam czytać i patrzeć na te tłumaczenia później? Tak, my завжди з Богданом Задурою, крім першої книжки «Щасливі голі люди», я завжди читаю переклад і навіть маю кілька коментарів, і ми разом із ним працюємо. А то таке слово, którego używa matka, mówiąca do czapeczki, teraz zapomniałem, jakie to słowo jest po polsku, to jakoś, w jakiej sytuacji? Takie złożone z trzech słów, jedno słowo. Ona do niego się zwraca. Nie zaznaczyłem sobie, bo miałem w PDF-ie tę książkę. To ciekawi mnie, czy właśnie razem to jakoś próbowaliście rozkminić, jak to może być po polsku.
Чапнем єль бздур. То як то по українську? Шапнем єль дурниць. Ну, чи правда як по-польську. То дослівний переклад, okay. Дуже близько до тексту. Мені дуже пощастило, історію сьогодні цю вже розповідала, про перший переклад Богдана Задури, моєї книжки «Щасливі голі люди», яка вийшла, власне, в Варштатах культури. І я не була в курсі про те, що книжка вийшла, тому що Богдан Задура привіз з України книжку і переклав її для себе, бо вона йому сподобалася. А потім при нагоді передав її Грегожу Жепецькому. І Грегож Жепецький, оскільки Богдан Задура мав готовий переклад, думав, що, напевне, існує якась угода зі мною, тому що нікому би не спало на думку, що людина може просто так взяти прозову книжку і перекласти її для себе. Мені дуже пощастило мати такого партнера з книжками, як Богдан Задура, тому що це один з на мою думку, найвидатніших поетів сучасності. Я захоплювалася ним задовго до того, як він став перекладати мої книжки. І задовго до того, як він дізнався про моє існування. І це велике щастя мати змогу такої праці разом. Я від нього багато чого вчуся. Нам важко далася попередня робота. Він перекладав мою книжку, яка називається «Мам, пам'ятаєш?», яка написана від особи дівчинки-підлітки 16-річної. І багато моментів далися йому важко, тому що він максимально далеко від 16-річної підлітки. Але разом ми впоралися і зробили це дуже добре. І він правду каже, що це наша шоста спільна праця. Я зробила селфі, поки він був на екрані. Тому що він сьогодні, ми розмовляли з ним довго по телефону, і він сьогодні мені пригадав, що кожного разу, як ми зустрічаємося в тих містах, де у мене виходить книжка, ми робимо селфі. І так прикро, що ми сьогодні його не зробимо. От я його зробила. Але, ну, це правда, велике письменницьке щастя мати такого перекладача, який впродовж 9 років буде з тобою працювати, з твоїми книжками і чекати спрагло на твої нові тексти. Це, чесно, просто пощастило мені, що він є тим. Я тут стану ще трохи речником Богдана, бо він сам певні того ніколи не повів, але так направду то, з того, що пам'ятаю, Юрій Андрухович мені то повідав, що мамы, niestety w Ukrainie, znaczy ukraińscy tłumacze inaczej, że Bogdan Zadura nie jest tłumaczony na ukraiński i Juri właśnie wyraził bardzo duży żal i też jakby sam siebie obwiniał o to, że za mało przełożył się do tego, że Bogdan tak mało jest tłumaczony. A w jakim roku była ta rozmowa? Тому що Богдан Задура має дві видані книжки в Україні українською мовою. Ну, але хочу про вірші, так, направду, і ну, то вірші так. Так. Окей. Ну, то може... Може, Андрухович просто не все знає. Як то Андрухович? Але це дуже дивно, тому що... Це супер дивно, тому що одну з цих двох книжок тлумачив, перекладав зять Андруховича. Щиро мовляв, не пам'ятаю, коли він то мовив, бо акурат з Андруховичем то ми ще мелом дати. Ja bym chciał cię zapytać o taką rzecz, która być może w Polsce, znaczy ja nic na ten temat nie wiem, być może tylko literaturoznawcy to wiedzą i badacze ukraińskiej literatury. Książki dla dzieci twojego dzieciństwa. Jest jakiś kanon takich książek, które czytało każde dziecko, każda dziewczynka i każdy chłopiec w Ukrainie? Za twoich czasów. Moje rannie dzieciństwo przeszło w Radzieckim Sojuszu. O to też chciałem zapytać później. Тому, звичайно, мене не уминув такий стандартний піонерський набір, якийсь там мальчиш плахіш чи щось таке. У нас було багато книжок про Другу світову війну, якихось бравих пограничників і оця от вся єресь. З моїх улюблених дитячих книжок у нас були українські народні казки, казки братів Грім. Казки Андерсена. Забіла. До Забіла я вже доросла трошки пізніше, на жаль. Але я дуже любила дитячі вірші Марійки Підгірянки. Це українська поетка для дітей. Вона поетка і піснярка. Дуже, на жаль, небагато знана за кордоном, але розкішна просто. І якби в мене в сім'ї там не дуже розмінювалися. Мене зразу годували дорослими книжками.
Але з мого улюбленого це були «Брати Грім», українські народні казки, такий великий том у нас був. І вже, напевно, у нас був вдома «Кобзар», теж великий, і вже, напевно, років з 5 мені дідусь читав «Кобзар», і мене це дуже вражало, дуже мені подобалися ці вірші. А це даєш твоїй цьорці до читання? Ми теж читаємо Шевченка, у нас вдома висить Шевченка. Моїй дочці 3,5 роки. Ми читаємо багато книжок баби Галамаги. Від певного часу вона вимагає книжки Катерини Бабкіної. Ми їх трошки читаємо теж. Вона вже, по-моєму, здається, зрозуміла, що це я. От. Хоча нещодавно до нас приходила в гості моя подруга, і потім ми їздили до неї в гості в Португалію. Вона також написала дитячу книжку, і ця книжка є в моєї доньки. Моя донька була в такому щирому захваті, що вона побачить живу людину, яка написала книжку. Недавно вона прийшла в 4-й ранку до мене в кімнату і каже: «Мамо, я хочу какао». Я кажу: «Міша, та то знущання над людиною». А вона мені каже: «Над якою людиною?» Але що ми ще з нею читаємо? Ми читаємо класику британську, ми читаємо «Мілна Вінні-Пуха», ми читаємо «Беатрікс Поттер» про Пітера Ребіта. Ми пробували «Лиса Микиту», і такі він дуже складні там є моменти, поки що відклали. Дуже багато віршів баби Галамаги, там українські дитячі вірші різні. От там іде і Забіла, і дитячі вірші Малковича. І все, що ви хочете. Там є і дитячі вірші Вінграновського, дуже багато різної поезії. Взагалі стараємося здебільшого читати українською, тому що вона живе в англомовному середовищі. В неї українська мова зараз дуже хороша, значно краща за англійську. Але я розумію, що якщо ще потриває ситуація, коли ми не можемо поїхати додому рік-два, то мова буде втрачатися. Тому вдома ми читаємо лише українською. І ну, от такі речі читаємо. Читаємо Андерсена теж українською, вона дуже любить. То запитаємо тебе такі речі, які вже трохи теж, ну, захачають о тому ситуацію, яка є, чи, ну, мовляв, про війну і рецепція власне дітей тієї війни, рецепція через дітей війни. Byłem w swoim rodzinnym mieście miesiąc temu i w ratuszu była wystawa, którą Jarema Stecyk zorganizował, i on zaprosił bardzo dużo dzieci do tego, żeby malowały. No i to było porażające, że jednak dziecięca wyobraźnia ludzi, którzy, czy dzieci, które tam mieszkają, po prostu jest absolutnie wypełniona wojną. To były obrazki dotyczące wojny po prostu. Każdy jeden, a było ich kilkaset, bo to były dzieci z Karpat, z Iwano-Frankiwska. Czy spotkałem się z taką twoją wypowiedzią, że dobrze by było mieć też, opowiadać pozytywne historie w tych trudnych czasach. Tak, zgadzasz się z tym, że oprócz tego, że musimy mówić o tym, o wojnie wprost i o tym, żeby w jakiej sytuacji jest Ukraina, kim jest agresor, żeby pomagać ZSU i ludziom, którzy są w tej trudnej sytuacji, czy mamy ta cały czas o tym mówić, czy mamy też opowiadać pozytywne jakieś historie, szczególnie dla dzieci, żeby właśnie oderwać ich od tych wojennych jakby traum i tych obrazków strasznych, które same malują. Czy jak z tym pracować po prostu? Nie знаю. Z dziećmi точно треба говорити про те, що відбувається. Простими, зрозумілими їм словами. Я противниця того, як ти побачив навіть з цієї книжки, щоб прикрашати дійсність. Проте дітям дійсно особливо, ну, розумієш, я прийняла рішення свою дитину вивести від війни. Це коштує мені дуже багато, це коштує мені відірвання від українського контексту, від моєї праці і від мого покликання. Але я такий вибір зробила, я розумію, що я за це втратила і що втрачаю. Проте моя дитина знає, що тато є на війні, що війна – це є небезпечно. Але у неї в уявленні, вона дуже часто говорить з татом, тато воює на передовій від початку. Він зараз, ну, польовий командир, взводний командир. І
Він показує їй якісь там песики, вони підбирають котики, ну бо що він покаже, трирічці. І от вона думає, що війна – це таке місце, де багато песиків, котиків, коней, і всі ходять в таких зелених шапках. Вона може йому сказати: «Все, тато, папа, іди вали русню», але навряд чи вона розуміє, що це таке. Вона може сказати, що вона хоче поїхати до тата і теж валити русню. І я кажу: «Міша, це справа для дорослих». А вона тоді каже: «Я таку маленьку русню буду валити». З чого я розумію, що вона не уявляє собі конкретно, про що йдеться. Що робить тато? Тато валить русню, тато артилерія. Але дітям, які живуть в умовах війни, які живуть в умовах бомбосховищ, повітряних атак, загиблих, поранених, їм точно потрібно, як в фільмі Беніні «Життя прекрасне», їм точно потрібно дати щось іще, щоб вони мали опору в тому, що в світі є не лише це, не лише війна, не лише страх, не лише біль, не лише втрати. Це може дати література. Це має дати література. Проте тут таке питання, чи мають це бути позитивні історії про війну? Чи ми можемо згадати про те, що одночасно, знаєш, це от така історія, як з раком. Якби шапочка живе з раком, але ця книжка не про рак. От діти живуть під час війни, але ми можемо розповідати їм не лише про війну і говорити з ними не лише про війну. Тому що під час війни так само відбувається любов, пригоди, мрії, якісь чарівні речі. Але це, правда, дуже, дуже важке для мене питання. Теж, зокрема, я дуже обережно відповідаю на нього, тому що я теж не живу зараз там, де відбувається війна. Я не переживаю цього. І дуже часто буває складно відчути щось, про що я можу говорити вільно, може понад норму боліти когось іншого і викликати не зовсім реакцію, часто навіть не зовсім адекватну або не зовсім прийнятну. І дуже важко відчути цю межу. Іноді неможливо, тому що різниця досвідів дуже велика. І ця прірва буде рости, знаю, також треба щось робити. Проте, я думаю, дітям точно треба дати різної літератури, що більше, то краще. Я знаю, що, наприклад, на початку 22-го року дуже багато дітей повезли з собою мою книжку в евакуацію, яка називається «Сніговий тепл». Це абсолютно фантазійна, казкова, різдвяна повість для дітей. Така більша, не маленька книжка, цілий світ вибудований, виписаний, тривалий час, багато взаємин, яка має цікавий стосунок до історії України і до історії радянської України, на жаль, і тої травми. Проте історія там присвячена фантазійним великим істотам і групі маленьких дітей, які там розв'язують певні проблеми і пригоди. І от такої літератури, мені здається, потрібно. У нас, на щастя, її пишуть багато. Не лише про війну, не говорити з дітьми лише і тільки про війну. Про війну, безумовно, говорити мусимо. Але також поза війною діти мають пам'ятати, знати і бачити, що є ще цілий великий світ, який все ще існує і все ще для них. Ну, ніякого, та війна дотика якби теж власне літератури в такий безпосередній спосіб. Ну, ощал друкарні в Кракові. Akurat tak się zdarzyło, że okazało się, że wtedy była drukowana książka, jakaś znajoma, znaczy jakiś mój znajomy na Facebooku napisał: na tym zdjęciu jest książka dla dzieci, którą ilustrowała moja żona. Okazało się, że no po prostu cały nakład został rozbombiony książki dla dzieci, co też było jakimś, czy w ogóle to absurdem. Natomiast właśnie chciałem cię jeszcze zapytać o taką rzecz, którą wydaje mi się w Polsce czasem nie rozumiemy, ale też w kontekście dzieci, literatury dla dzieci. Cancel Russian Culture. Taka krótka tylko historia. Nasza znajoma, która ukrywała się w Kijowie w piwnicy przed nalotami, ukrywali się tam też jej sąsiedzi. Okazało się, że tam jest matka z dwójką dzieci. No i te dzieci nudziły się w tej piwnicy. I my tam wysyłaliśmy jakieś rzeczy do nich i one poprosiły, a wyślij jakąś książkę z bajkami po polsku, bo one chcą się uczyć polskiego, bo słyszą, że pomoc idzie z Polski i tak dalej.
I ja poszedłem do księgarni, zacząłem przeglądać i to był Brzechwa, jak mnie ktoś poprawi, albo Tuwim. Otwieram, a tam jest przetłumaczona bajka Puszkina na polski. I sam się autocenzurowałem, powiedziałem, nie, tego nie wyślę tym dzieciom. Ale myślisz, że no, ten cancel, już nie pytam cię o takie skomplikowane rzeczy, bo to teraz jest, różne są awantury o to. Nie wyprawdowuj się, ja mam dla ciebie odpowiedź. Okej. Okay. Ja думаю, rosyjska kultura дуже сильно переоцінена. За її лобі багато століть стояло багато зусиль і багато грошей. Але якщо взяти її незалежно, окремо без цього, світ не так багато втратить, якщо ми звернемо увагу і на інші культури і літератури. І тому українські діти, так само, як і українські дорослі, і так само, як і діти і дорослі всього світу, не так багато втратять від того, якщо ми, блін, зробимо над собою зусилля, і хоча б поки Росія впровадить свої злочинні терористичні дії, перестанемо підтримувати їхню культуру і користати її, тому що культура – це завжди бекграунд, на якому росте суспільство. І ми зараз бачимо на власні очі, яким виросло суспільство на російській культурі. Я не знаю, чи це та відповідь, якої ти чекав, але коротко, так, Пушкіна можемо тимчасово відкласти. Zanim oddam głos publiczności, chciałbym cię jeszcze zapytać o twoje plany literackie. Znaczy, po pierwsze, czy piszesz albo chcesz jeszcze napisać jakąś książkę dla dzieci? Masz taki pomysł? Tak. Зараз, власне, працюю над такою, але це... Я ніколи раніше не мала досвіду роботи на замовлення, і це дуже цікаво, тому що мене знайшла, власне, через англійський переклад цієї книжки, мене знайшла китайська сучасна класична композиторка, яка пише оперу для дітей, вона мешкає в Німеччині, і пише оперу для дітей. І вона розповіла мені сюжет цієї опери і запропонувала разом написати книжку за мотивами цієї опери. І ми зараз над цим працюємо. Вона має на це грант певний, і вона працює над оперою, і паралельно ми працюємо над цією історією в форматі книжки. Це дуже цікава і нова для мене праця. І також я маю задумки дитячої книжки, більшої, але це треба сісти і її писати. Вона називається «Кафе на березі Ставка». І це історії, які я розповідала своїй доньці. Там є певний один герой, маленький горошок, який випадає зі стрючка, зустрічає равлика і разом з равликом потрапляє в певний світ, в певне середовище, в якому залишається жити. І у нього виразна криза самоідентифікації, тому що наче в нього є хвостик, і він зелений, але не ясно, що він такий, поки не прилітає мудра пташка, вегетаріанська пташка, яка не їсть комашню з кафе на березі Ставка, каже йому, що він насінинка. Альо, ти не комашка, ти насінинка, хоча ти маленький, з хвостиком і все. Ну, коротше, це багато історій, цілі пригоди цього горошка, які тривають ціле літо. Це історії, які я розповідаю своїй доньці, вона їх страшенно любить. От, там, може, вони обросли своїми правилами, своїми героями цілий світ. Я точно буду писати для дітей завжди. Це сталося перший раз випадково, я не планувала для дітей писати. І першу дитячу книжку я написала, плануючи написати пост на Фейсбуці. Але так сталося, що написала книжку, яку видало видавництво «Старого Лева» в Україні. І це була друга. Після того я написала ще кілька. І буду робити це далі. А пишеш зараз щось теж для дорослих? Або поезія теж? Поезія. Зараз працюю над черговою збіркою поезії. То може віддамо голос панству, якщо є якісь питання? Я відчуваю, прямо, що зараз будуть коментарі по російській культурі. Ну давайте, я готова. Я теж. Не знаю, як з мікрофоном подати пані, чи там, чи... А, є там, окей. Dzień dobry. Nie będę mówiła o literaturze rosyjskiej.
Przyznam, że kiedy przeczytałam tytuł tej książki i o czym jest, zastanawiałam się, bo pomyślałam, że mogłabym ją kupić dla córki mojej siostrzenicy, 8-letniej dziewczynki. I zastanawiałam się, czy nie będzie za smutna ta książka. Ale kiedy właśnie zobaczyłam tę książkę tutaj i tak jak pan powiedział, ten język, prawda, książki jest tak ciekawy, że po prostu kupiłam ją. A chciałabym jeszcze zapytać, co dał pani Angelus? I szukając właśnie tytułu, który zapomniałam, zobaczyłam, że też jest inne, jest tłumaczenie innej książki pani na język niemiecki. Nie wiem, czy to jest to Ich ware heute nach morgen, to Sonia? To jest Sonia. Sonia, tak? No właśnie, to jak pani trafiła właśnie na ten rynek niemiecki? Dziękuję. Дякую дуже за те, що купили книжку. Книжка смішна, не сумна, смішна. Там багато жартів і багато веселого. Я дуже сподіваюся, що дівчинці сподобається. Стосовно німецького ринку, як і на всі інші ринки, моя книжка «Соня» потрапила випадково. Якщо скоротити історію, то є відома перекладачка Клаудія Дате, яка є не тільки перекладачкою, але і адвокаткою української літератури в німецькомовному просторі. Вона перекладала Жадана, Андруховича. Вона привела на німецький ринок всіх українських авторів і авторок. І ось колись Клаудія Дате, ще не знаючи мене, поверталася з України, і їй запропонували вибрати собі в дорогу якісь українські книжки. І вона взяла мою книжку «Соня», бо ця книжка була найменша. Книжка їй так сподобалась, що вона запропонувала її видавництву, переклала, і книжка вийшла німецькою мовою. Це, до речі, був мій перший переклад іноземною мовою. Що дав мені Ангелус? Багато, але я дізналася про це не одразу, тому що через раз, два, три, чотири, п'ять місяців сталося повномасштабне вторгнення. І я з донькою приїхала до Вроцлава. По-перше, де мене чекали завдяки Ангелусу, тому що разом з Ангелусом я виграла другу нагороду Наталії Горбанєвської, яка передбачає резиденцію у Вроцлаві. І, власне, тому для мене у Вроцлаві була готова квартира, середовище. Мені дав, звичайно, Ангелус близький контакт з Вроцлавським домом літератури і видавництвом «Варстви», в якому вийшли всі інші мої книжки, які не вийшли в видавництві «Варштати культури». І головне – це коли я опинилася в Польщі на початку повномасштабного вторгнення, до мене було дуже багато уваги, як до лауреатки найбільшої нагороди. І я могла вільно і завдяки книжці, яка є багато в чому така, що підважує дуже традиційні різні цінності, якби якщо мене вже прийняла спільнота з такою книжкою, то я могла вільно і без купюр говорити радикальні і важливі речі про те, що насправді відбувається в Україні. І це друкувала «Виборча», і це друкувала «Політика», і різні газети, і видання. І з них це йшло потім далі. Це найбільше, що Ангелус мені дав, це в цей критичний, важливий момент найширшу аудиторію, щоб доставити дуже важливі повідомлення про те, про ті злочини, які насправді коїть Росія в Україні. Оце, виходить, все було для того, щоб мене почули в потрібний момент. Є якісь наступні питання? Bardzo mi się podoba, jak konstruujesz, Katio, swoje postaci dziecięce i tak się zastanawiałam, jakim dzieckiem ty byłaś i co z dzieciństwa, za czym tęsknisz, bo mimo wszystko, nawet czy było to radzieckie dzieciństwo, ja też w takim posowieckim jeszcze kraju się wychowywałam, to jednak do tego się tęskni. A drugie pytanie, bo literatura to jest też coś, co się wydarza między ludźmi i zastanawiam się, pisarz, pisarki mają tę zdolność, że widzą, co się też w czasie wojny wydarza między ludźmi, rejestrujecie te emocje, różne stany. Jak ty antycypujesz, jak przewidujesz, co ciekawego, co w sztuce, w literaturze ukraińskiej może się pojawiać, na przykład gatunkowo, tematycznie? Я відповім спочатку на перше питання, воно таке більш романтичне. Я була
дуже наполегливою, допитливою, некомфортною дитиною. Я жила в складній сім'ї за дуже складних обставин, тому що час розвалу Радянського Союзу – це час максимальної непевності, бідності, складнощів. Моя сім'я не впоралася з цією ситуацією. Ми пройшли її, прожили найгірше, як тільки можна було, напевно. Я також виросла без батька. В сім'ї дуже авторитарного і дуже травмованого чоловіка, мого дідуся. Хто читав «Мій дід танцював краще за всіх», той багато в чому знає, про що йдеться, тому що багато історій з цієї книжки дійсно сталися. Я була дитиною, яка багато думає і хоче ухвалювати рішення. Я хотіла швидше вирости, щоб моє життя швидше від мене залежало. Це був хороший вибір. Що стосується того, що відбувається з людьми під час війни. Коли ставлять такі питання, я не маю на увазі зараз, що ти це хотіла спитати, але коли ставлять такі питання, як правило, чекають відповідей про те, що війна – це героїзм, підйом духу. Послухайте, війна – це жахливо. Це неймовірні страждання, це страх, це втрати. Це ламає людей. Це змушує їх переступати всі можливі свої межі і, можливо, робить сильнішими, але дуже мало кого робить кращими. Люди страждають, люди довго і важко страждають. Ті, хто живуть в Україні, ті, хто є на війні, ті, хто є поза Україною також. Це страшна злочинна річ, яка, звичайно, змінює людей. Вона їх змінює в той спосіб, в який їх змінює кожна велика травма. З цього, безумовно, може настати великий літературний ауткам, вагомий і важливий для світу. Але важливо пам'ятати, що за цим стоїть великий біль. І це має припинитися якомога скоріше. Дякую дуже за таке питання. Це важливо. І це важливо про це говорити. Мене дуже болить кожен раз романтизація війни. Війна – це, в першу чергу, страшно і огидно, і неможливо. І не потрібно її романтизувати, тому що це дуже популістська історія, яка є кроком до прийняття і толерування війни. А цього робити не можна. Чи є ще питання у пані Ма? Ще, вie пані, засмучила мене та інформація, що... Są problemy z leczeniem dzieci, jeśli chodzi o takie skomplikowane choroby, że albo nie ma leków, albo są bardzo drogie i mało dostępne. Także mam nadzieję, że Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej i poprawi się to wszystko. Дякую дуже. Ситуація в Україні змінилася на краще з 15-го року, коли писалася ця книжка. І перед початком повномасштабного вторгнення ситуація, зокрема, з діагностикою і лікуванням педіатричного раку була значно краща, ніж тоді. І не останню роль в цьому прогресі зіграла ця фундація таблеточки, якій я завдячую натхненню на появу цієї книжки, яка дуже швидко виросла в ініціативу, яка не просто закуповує ліки і збирає гроші для дітей, а яка... адвокує і лобіює законодавчі зміни і ініціативи. Вони змінили дуже багато в системі охорони здоров'я в Україні. Ну, але зараз, як ви розумієте, все зовсім зле із цим. І, ну, тому що все перевантажене війною. Система охорони здоров'я, система діагностики – це ще одне нагадування нам, наскільки страшна і неможлива війна. Тоді ж в 2015 року, то бачу, що твоя книжка була... logo właśnie tej fundacji i część z dochodów tej książki były przeznaczonych po prostu. Tam fundację. Była nie tylko частина прибутків з книжки самої, але ця книжка запустила такий соціальний флешмоб, коли був хештег «Шапочка і мільйон на таблеточки», і ми збирали мільйон гривень для цієї фундації. Зараз з таким воєнним підняттям волонтерського руху мільйон гривень то не звучить шокуюче, але тоді це були страшенно великі гроші. Ми їх зібрали не за рік, трошки більше, але дуже багато людей до цього долучилося. Якісь бренди робили одяг з ілюстраціями з цієї книжки.
Однак київська відома татуювальниця робила людям тату з картинками з цієї книжки. Тобто реально по світу ходять живі люди, на яких набиті татухи з цими картинками. І вартість цих татуювань, а татуювання – це дорога штука. Вона перераховувала фундацію. Ну і ще було дуже-дуже багато там всього такого. Це була ціла така історія. Тут ще пані з приводу. І... Dziękuję. Więc tak, ja mam pytanie dotyczące opowieści, bo mam wrażenie, że one się układają w cykl, chcąc, nie chcąc. I jestem ciekawa po prostu różnicy między recepcją na Ukrainie, twojej książki dotychczasowej, i recepcji właśnie za granicą, czy w Anglii, czy w Niemczech. Czy one się różnią właściwie, czy nie? I co z tym cyklem będzie dalej? Про дитячі книжки радше йдеться, чи про дорослі? Часто мої книжки для дорослих зустрічають більше опору в Україні. І бувають краще сприйняті за кордоном, тому що я говорю про некомфортні речі і неприємні часто, і дивитися на них так близько перед собою, на свої, в тому числі і мої, тому що це і я теж, я та людина, і частина того суспільства, про яке я пишу. І це буває боляче, дивитись і визнавати такі речі, і не завжди і не вся аудиторія дає мені право про це говорити. Проте часто проходить певний час, і книжки, які зустрічали певний опір на початку, починають цінуватися в Україні більше. Щодо того, яких сприймають за кордоном, тут є ще дуже велика, часто дуже великий відрив у часі, тому що книжки не виходять в перекладі негайно. Переклад з української мови, пошук видавця, перекладача – це все часто забирає багато часу і буває відривається від контексту. Проте з романами простіше, тому що вони апелюють до якихось таких загальних речей. Що далі буде з циклами? Мені важливо писати про українців, про Україну, про те, якими є їхні досвіди, як вони змінюються, наші досвіди. Про те, що з нами відбувається, і як нас змінює життя і ситуація у світі, про Україну як частину цього світу. Зараз це дуже важко, тому що я є представницею тієї частини України, яка в Україні не мешкає. І я багато в чому відірвана від контексту, це правда. Проте є також мій досвід, і досвід ще 6 мільйонів українців і українок, які не проживають там тимчасово. І я поки що намагаюся зрозуміти, зрівноважитись, як про це говорити і про що саме. Хіба ще хтось хотів запитати, так? Добре? Знаємо ситуацію? Ну то прошу. Так, крутке питання. У 2012 році в Києві на фестивалі «Тиждень штуки актуальної», зорганізований через Наталю Ворожбит і Андрія Мая, було читання штуки в Театрі на Левому Брегу, але зараз пані не пише штук, чи може є в планах до того вернутися? І що з театром? Останнє, що написала для театру, ставилося в Женеві, в Відні і в Києві в 13-му, 14-му, 15-му роках. Це була п'єса «Гамлет Вавилон». Трактування Гамлета з поправкою на сучасні українські реалії. Сучасні українські реалії в 13-14 році, ви пам'ятаєте, це Майдан і початок війни. Хороше питання, чому я не пишу п'єс. Ні, не пишу зараз. Пишу і я співавторкою сценаріїв для кіно, проте хотіла би повернутися до роботи для театру. Якось не випадало. І дякую за таке давнє відстеження моєї діяльності. І п'єса «Час комах», яка тоді читалася в театрі на Лівому березі,
Її не поставили, вона мала кілька сценічних читок, але її не поставили, тому що вона теж не була комфортна. Це була п'єса про те, як чоловіка, який чинив протизаконні, протиправні речі, забрали в поліцію, але там, на жаль, з ним так повелися, що він помер. І п'єса була, власне, про героїню, про дівчину, яка була ображена цим чоловіком і викликала цю поліцію. І громадськість на неї поклала відповідальність за його смерть, а не на систему, не на поліцейських, які його, власне, забили до смерті і так далі. Коротше, воно таке теж було. Це була історія, яка базується на реальних подіях, тому що тоді був дуже схожий випадок, мав місце в Україні, але це не була комфортна історія і приємна. Są jeszcze jakieś pytania? O. Proszę. Pani zgłasza się. Ja chciałabym zapytać, czy dzieci na Ukrainie gryzą tak potwornie kamary, czy nie? Tak. Kiedy ja byłam dzieckiem, sorry, я потворне мовлю, як ти комари потворне, так я потворне мовлю по-польську, але постарам ще для пані. Коли я була дітком, то раз мені так погризли комари, що мені впустили до школи, бо повідали мамі, що мам якусь хворобу, що то є якийсь сив, оспа або щось такого. І то є дотерас так. Dziękujemy bardzo za pytanie i powoli musimy kończyć, tak jeszcze, no tak, no oczywiście jeszcze są pytania. Dzień dobry wszystkim. Pani Katarzyno, ja przywitał was, ja z Волині, z Луцька. І, ну, я зразу скажу, що я маю 70 років, щоб не було потім, чого я не вальчим. Я не вальчим, бо мам 70, і для того я тут і зараз, і видав тут книжку. Я просто хотів, якщо ви не проти, я вас привітав, побажав всього доброго і хочу перепросити всіх, але така інформація. Я видав книжку тут уже, в Польщі, будучи в Любліні, в Норбертіно. І маю книжку видану у Львові дитячу, і вона тлумачена в Нью-Йорку. Я хотів би її видати польською, і вже є переклад. І звернутися до пана Сікорського, чи можливо це зробити якимось чином. Тобто переклад до Радослава Сікорського, до міністерства, міністра справ загранічних. Чекай, я неправильно сказав? Я жартую. Добре. Є макет книжки, є переклад польською, все є, тільки надрукувати, без гонорара, без нічого для того, що вона двома мовами. Двома. Слухайте, це трохи не так працює. Давайте вам після заходу розкажу. Окей, як мінімум, я до цього нічого немає Томаш Сікора. Але я вам давайте після заходу в двох словах розкажу. Це трошки не так працює. Ну, в сенсі, ми б вам навіть зараз, якби хотіли допомогти, не зможемо. Перепрошую. Вона видана просто в Нью-Йорку вже, дитяча книжка. І думаю, чому не в Польщі, а двоязична. Ви хоч там скажіть, як вас звуть і як книжка називається, а то може хтось з публічності потім буде в Нью-Йорку, захоче купити і не знатиме, що. Це дитяча книжка. Ну, ми вже дитяча тема, це дитяча книжка про скульптора. Можливо, хтось був в Луцьку і бачив легендарний скульптор, його самий дивовижний будинок на Україні. І це двоязикова версія в Америці вийшла, і така сама вже підготована, все польською, тільки нема хто би видав. От. А польською вийшла тут, польською вийшла така книжка тут в Любліні нещодавно. Так що і видавництво сказало, що про війну, про патріотизм історичний дуже багато є українських, давайте про кохання. І вони вибрали мою про кохання, так що. Це просто для інформації, я перепрошую ще раз, що я не по темі, але просто тоді, ну, я якби запросив вас до розмови тоді, виходить. А ви вибачайте, що я так трошки. Окей. Це був воркшоп, короткий воркшоп з інтенсивного промо сучасної української літератури в будь-якому форматі. Давайте привітаємо пана оплесками. Чи хтось має ще якісь питання? Каті?
Ja mam jeszcze, bo sobie tak uświadomiłem, że właściwie nie powiedzieliśmy nic o Julii i jej, jej obrazach, ilustracjach. Chciałem cię zapytać, jak właśnie ty jakoś sama wybrałaś, że ona będzie robić dla tej książki? Dla cієї книжки так, ale взагалі моя співпраця з Юлією Піліпчатіною не одноразова. Коли я написала першу дитячу книжку, яку не планувала писати, і видавництво «Старого Лева» захотіло її видати, мене спитали, які я хочу ілюстрації. Я сказала, без поняття. І вони обрали мені Юлю. Сказали, ось її портфоліо, подивися її портфоліо. Я дістаю цей мейл, куди я лізу на якийсь вулкан в Індонезії. Інтернет поганий, я дивлюсь, ну нічого не видно. Не завантажуються картинки, не видно портфоліо. І потім завантажилася одна картинка, така ціла, біла, і там в куточку такий маленький пінгвін. І я така, ну вроді нормальний пінгвін. Кажу, хай буде ця Юля. Вообще нічого не знала. І я вже побачила книжку намальовану, і вона була така класна. Вона називається «Гарбузовий рік». Ну, вона просто магія. Вона створила цей цілий світ до цієї казки моєї, до історії. Вона створила цілий світ. І коли я написала «Шапочку і кита», я зразу попросила, щоб це була Юля. А мені видавництво каже «Ні». Кажу, як «Ні». І кажуть, ну, ми проти того, щоб створювалися сталі тандеми авторка-ілюстраторка, ми хочемо більше нового. І була дуже гарна ілюстраторка, яка взялася малювати цю книжку. Вона мала дуже багато теж премій, вона дуже класна. І вона намалювала її страшно депресивною. Вона намалювала її в чорно-коричневих тонах, таку насичену, таку густу. І я на це все дивилася. Я кажу, ні. І мені видавництво каже, як ні, я там її вже заплатили, дивися, всі малюнки гарні, яскраві, кит, шапочка. Кажу, сорі, ні. А чого? Я кажу, того, що ці ілюстрації наповнені страхом і болем, а книжка така не може бути так проілюстрована. Не думали, думали і сказали, добре, ні. І намалювала Юля. Юля зробила, там є колажі, і зробила ці малюнки. І, ну, тобто ці малюнки дотепер люди собі набивають як тату, як символ боротьби з чимось важким і складним. Тобто ці малюнки дістали таке своє особисте окреме життя від книжки, дуже важливі. Вона саме така, як має бути. І... То був короткий воркшоп о тим, як автор, авторка валчить о своє. Musimy kończyć, tak? Dobrze mówię? Czy jeszcze mamy chwilę czasu? Czy może są jeszcze jakieś pytania? Tak, okej. Okay. Jeszcze bardzo szybko. Ostatnie. To jest taki problem uniformu, miejsca poezji w obecnych czasach. Kiedyś mój przyjaciel Andrzej Jurkiewicz wypowiedział się... A, dobra, Ola mówi krótko, więc... Walkiewicz nakręcił film i Andrzej w synagodze w Drohobyczy mówił, że to było 7 lat temu, że... W tej chwili w Ukrainie jest wojna. Ta Ukraina jest jak ta synagoga, z zewnątrz zniszczona, w środku piękna. I ludzie mówią, że jak jest wojna, to nie ma miejsca na sztukę, ale to nieprawda. W momencie, w którym artysta przestaje robić sztukę, przegrał wojnę. Andrzej poszedł później, sam się zgłosił na front, spędził cały rok w strefie zero, 10 dni urlopu zresztą i Jurij Romanyszyn również. A później robił z tego stand-upy. Reasumując, czy Żadan słusznie założył mundur. O to mi chodziło. Kto? Żadan. Не впевнена, але знаю, що якби не мала трилічної доньки, якою в одне лице опікуюся, то зробила би то саме. Я дуже, коли він оголосив про це, хто не знає, Сергій Жадан – це один з найвидатніших українських авторів і поетів, який нещодавно записався до війська. Я коли побачила... Дізналася про це ще до того, як це було оголошено публічно, я подумала, що я не знаю, чи він має право, тому що він ризикує своїм життям заради цього і ризикує не своїм життям чоловіка Сергія, а голосує, ризикує життям голоса покоління, який всім нам дуже потрібен. Але з іншого боку, я розумію цей вчинок, тому що ти не можеш залишатися голосом покоління, не маючи цього досвіду найгострішого. І я розумію, що він на що міняє. Це те, що я, наприклад, втрачаю зараз
не живучи в Україні. Та. Але так, в тому сенсі теж, і в тому сенсі теж. Але я не думаю, що він це зробив як символ. Він це зробив так, щоб мати цей досвід до кінця. І потім говорити про нього до кінця, знати теж, про що він говорить достеменно. То, щоб закінчити там, то спотканні чимось, що буде пожитечне, то я захęcam, а пропос Сергія Жадана, ponieważ wielu osobom wydaje się, że skoro on zbierał miliony grając z sobakami i robiąc koncerty, wydaje się, że on będzie w tym wojsku miał wszystko, ale wiem od niego bezpośrednio, że Hartia potrzebuje pomocy. Jest zbiórka, którą ogłosiła Pogoń Ruska, Polska Fundacja. To można znaleźć w internecie. Zapraszam do wpłat, bo wbrew pozorom Żadan potrzebuje naszego wsparcia teraz. Żadan i jego Hartia finansowego, w sensie po prostu trzeba kupować drony, zagłuszarki dronów, takie rzeczy są potrzebne. I zachęcam Państwa do wpłat, to w internecie można znaleźć. I ja dużo chcę podziękować za вашу підтримку, за вашу солідарність, за вашу увагу від самого початку повномасштабного вторгнення. Поляки і польки дуже допомагають, підтримують, приймають дослівно в своїх домах, в тому числі українців і українок. Допомагають тим, хто перебуває в Україні, в війську і на Сході. І це дуже робить велику різницю, і це дуже багато. Дякую вам не в першу чергу не як країні, не як уряду, а кожному особисто, як звичайним людям, які прийняли рішення бути з нами. Це дуже багато. Спасибі. Бардзо дякуємо. І тобі теж.